Аби світ більше дізнався про Україну, директорія УНР видала друком у Бухаресті унікальний плакат із, мабуть, першою українською інфографікою. Він повідомляв іноземцям площу України, яка була на третину більше від сучасних кордонів. Кількість її населення – понад 50 мільйонів осіб. А також те, що Україна була лідером Європи з експортом вугілля, зерна та цукру. Та видобувала 4,5% світової нафти. Захопити контроль над усіма цими ресурсами було для більшовиків ціллю номер один. Попри те, що Україна вже стала об'єднаною, але зі сходу наступав лютий ворог, і вже Харків був зайнятий, вже Полтава була зайнята. Більшість жителів сходу України не знали про соборність, адже на момент проголошення акту Злуки вже були під більшовиками. Росіяни одразу взяли під контроль місцеві газети, встановили інформаційну блокаду та невпинно сунули на Київ. 5 лютого 1919 року Київ був захоплений російськими більшовиками. Згодом Східна Галичина і Західна Волинь опинилися в складі Польщі. Північна Бессарабія опинилася в складі Румунії. Закарпаття в складі Чехословаччини. І, власне, саме агресія з боку сусідів стала ключовою причиною, чому акт Злуки не був до кінця зреалізований. Захопивши Київ, більшовики знесли три зуб з обеліска, що прикрашав Софійську площу. Після чого влаштували страшний терор. По всій столиці почали безслідно зникати люди. Їх хапали на вулицях і вивозили до відділів ЧК. В самому лише Києві діяло щонайменше 16 адрес, за якими чекісти катували та вбивали містян. Знищення патріотів було поставлене на конвеєр. Настільки інтенсивними були розстріли, що коли люди проходили повз ці приміщення, в них голова поморочилася від трупного сморіду. Кияни дуже боялися виклику до ЧК, з якого дуже часто можна було не повернутися. Або навіть якщо через кілька днів тебе забирали родичі, то ти був посивілий і не міг навіть слова промовити. Така доля спіткала й родину Сержа Лифаря, одного з кращих танцівників 20-го століття, засновника Академії танцю при Гранд-Опера та почесного президента ЮНЕСКО. На момент більшовицького терору йому було 14 років. Лифарям належала заможна садиба поблизу Боцаду. Одного дня за дідом Сержа прийшли чекісти. Дід його був домовласник, він взагалі був заможник, і забрали його в ЧК як домовласника. Серж носив дідові передачі до ЧК, і там ненароком став свідком моторошної сцени, від якої в його жилах захолола кров. Коли я підійшов до прочиненого вікна і глянув униз, то побачив те, що ніколи в житті не забуду. На дворі чекісти діловито, немов колоди, штабелями складали на кузов вантажівки тіла замордованих жертв. Страшний зойк вирвався з груди, і на мить я закляк від жаху, а потім кинувся щодуху бігти. Бранця вдалося визволити з ЧК лише за місяць. За нього вступилося місцеве населення і навіть американський Червоний Хрест. З міцного кремезного чоловіка він перетворився на сивого, скаліченого та геть сліпого старця. Радянська влада зробила все можливе для того, аби про події, пов'язані з українським державотворенням, люди забули. Після радянської окупації за зв'язки або й просто прихильність до УНР можна було потрапити до Сибіру. Мої предки по татові жили під Києвом, були досить інтелігентні люди. Бабцю Марію, татову маму, на початку 20-х арештовували за те, що вона підтримувала повстанців Тютюнника і Зеленого. Потім тато в 49-му році потрапив в сталінські табори.
І, звичайно, сім'я дуже боялася. І дуже багато сімейних документів, сімейних фотографій в той час батьки просто спалили. Але українці завжди пам'ятали про соборність. На 20-ту річницю акту Злуки вони організували вшанування цієї історичної події у Закарпатському хусті. Це місто було столицею Автономної Республіки Карпатська Україна, що входила до складу Чехословаччини. Наймасштабніше святкування відбулося в січні 1939 року у Хусті. Участь в ньому взяли близько 30 тисяч українців. Захід на честь акту Злуки об'єднав українців із різних політичних таборів. До Хусту з'їхалися майбутній командир УПА Роман Шухевич, один із лідерів ОУН Олег Ольжич, генерал Корунжий УНР Всеволод Петрів та багато інших.